Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з аплікації. Я сьогодні вирушила, де дуже-дуже холодно. А що ж ми сьогодні будемо з вами робити? Це дуже цікавий птах. Дам вам підказку. Давайте відгадаємо загадку. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами. Гордо носить чорний фрак, а не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах. Так, звісно ж, це пінгвін. Молодці, діти. А що ж це за птахи такі пінгвіни? Давайте з ними познайомимося поближче, а потім зробимо цікавого пінгвіна з картону. Пінгвіни – це веселі пташки, які не літають, зате чудово плавають. Вони живуть там, де дуже-дуже холодно, серед снігу і льоду. У пінгвінів є чорненька спинка і білий животик, ніби вони вдягнені у святковий костюм. Їхні крила схожі на ласти. Ними пінгвіни махають у воді та швидко плавають. Пінгвіни дуже дружні, вони живуть великими сім'ями, гріються разом і допомагають один одному. Їдять пінгвіни рибку і маленьких морських тваринок. Маленькі пінгвінята пухнасті й сіренькі, а дорослі піклуються про них з любов'ю. Пінгвіни можуть ковзати по льоду на животику, це називається катання. Пінгвіни ходять дуже кумедно, перевалюючись з боку в бік. Вони вміють впізнавати один одного за голосом. Пінгвіни люблять жити разом, бо поодинці їм сумно. Коли пінгвіни плавають, здається, ніби вони літають під водою. Давайте сьогодні зробимо аплікацію пінгвіна. Це буде дуже цікаво. Для роботи нам потрібен клей, клейоночка, серветочка, пензлик, олівець червоного або помаранчевого кольору та готові вирізані форми. У мене це овал чорного кольору. На нього ми будемо наклеювати наші деталі. Перша деталь – це буде животик нашого пінгвіна. Змастимо його клеєм. Працюємо на клейоночці. Наносимо клей по контуру, за серединку притримуємо. Та приклеїмо посередині нашого овалу. Користуємось серветочкою, прибираємо зайвий клей. Ось так. Тепер зробимо очі нашого пінгвіна. Для цього беремо овал чорного кольору. Змащуємо клеєм. Та приклеїмо спочатку одне око. Потім друге. І зробимо в оченятах білі цяточки, бо вони в нас були гарніші. Ось так. Притискаємо добре серветочку. Тепер зробимо дзьобик. Дзьобик в мене це, ось дивіться, трикутничок такий, з'єднаний з іншим. Змащуємо з однієї сторони
Подивіться, який об'ємний дзьобик в мене вийшов. Ось так. Тепер зробимо наші крила, змащуємо їх з кольорової сторони, трошки ось тут, більше не потрібно. І приклеїмо спочатку одне крило і притискаємо з іншого боку. Потім друге також змащуємо. Ось тут трошки. Притискаємо з іншої сторони. І нам залишилось зробити лапки нашого пінгвіну. У мене вони помаранчевого кольору. Змащуємо клеєм. Та приклеїмо спочатку одну лапку. У мене це пінгвін сидить. Подивіться, який пінгвін в мене вийшов. Ще я йому зроблю червоні щічки намалюю. Ось тут овал та зафарбую його. В багатьох пінгвінах є щічки жовтого, червоного або помаранчевого кольору пір'ячку. Це зафарбовано. Подивіться, який цікавий, веселий пінгвінчик в мене вийшов. А я пропоную вам разом з батьками зробити цілу сім'ю. Бо ви вже знаєте, що пінгвіни не живуть по одному. Вони живуть великими родинами, щоб їм не було сумно. І я вам пропоную зробити усією родиною велику родину пінгвінчиків. А я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!